Всім привіт! Ви на каналі Домашній запас. Сьогодні я буду готувати смачну, соковиту курячу печінку з яблуками і цибулею. Частину печінки я приготую в глиняному горщику в духовці на вечерю, а частину в банках для тривалого зберігання. В кінці буду дегустувати обидва варіанти і розповім, який з них кращий. Отже, приступимо. У мене є 2 кілограми курячої печінки, яку я попередньо помив, обрізав зайвий жир і прибрав жовч. Нарізав півкільцями 2 цибулини середнього розміру, натер на крупній терці 1 велику моркву і обсмажив їх на сковороді до напівготовності. На 2 кілограми печінки підготував 20 грам кухонної солі і 2 грами меленого чорного перцю. Додав їх до печінки і добре перемішав. Відставив у бік на 30 хвилин, щоб печінка просолилася. Підготував 3 яблука, не дуже солодких, і 5 великих зубчиків часнику, які розрізав навпіл. Печінка просолилася. Нарізаю яблука на шайби і прибираю серцевину з насінням. Для цього використовуйте будь-який доступний спосіб. Нарізаю яблука на невеликі часточки. Кришки Twist Off залив окропом на пару хвилин, це розм'якшить гумки і поліпшить герметизацію кришок. Насамперед наповнюю глиняний горщик, щоб поставити запікатися в духовці до вечері. Кладу шарами підсмажену цибулю з морквою, часточку яблука, печінку і так далі. Зверху викладаю часник і велику шайбу яблука. Зверху на яблуко викладають невеликий шматочок вершкового масла. Закриваю фольгою, обв'язую шпагатом, роблю кілька невеликих дірочок у фользі. Ставлю в духовку на 50 хвилин при температурі 180 градусів. А в цей час наповнюю печінкою банки. Також роблю це шарами. Нижній шар цибуля з морквою, верхній шайба яблука і шматочок вершкового масла. Наповнив. Вийшло 5 півлітрових банок. Щоб печінка в банках зберігалася довго без холодильника, буду готувати її в автоклаві. Але можна приготувати і без автоклава, розмістивши банки в каструлі у воді та варити 3 години. Але терміни зберігання при використанні такого методу зменшуються. Розмістив банки в автоклаві, готую 30 хвилин при 115 градусів. Поки займався банками, вже приготувалася печінка в глиняному горщику. Дістав і зняв фольгу. Дуже гаряча, але не терпиться спробувати. Виглядає чудово. Яблуко ціле, не розварилося. Бульйон дуже смачний, з яблучним присмаком. Печінка дуже м'яка, просто тане в роті. Як підсумок скажу, це дуже смачно. Залишилося спробувати печінку з яблуками в банках. А ось приготувалася і печінка в банках. Банки всі цілі, кришки втягнулися. Виглядає дуже апетитно. Відкрию одну баночку, хочу порівняти з печінкою в горщику. У даному випадку яблуко потемніло, але не втратило не тільки свою форму, але й смак. Швидше за все, це сталося через киплячий бульйон. На смак практично нічим не відрізняється від першого варіанту, за винятком того, що печінка трохи вийшла жорсткішою і менш соковитою. У всіх інших відношеннях дуже непогано. Підводячи підсумок, хочу сказати, що обидва варіанти дуже вдалі. Печінка в горщику виходить більш соковитою і м'якою, а печінка в банках має більш насичений смак, але виходить трохи жорсткішою. При цьому може зберігатися до року при кімнатній температурі.
Якщо рецепт сподобався, не забудьте поставити лайк, пишіть свої думки в коментарях, як ви бачите приготування курячої печінки з яблуками. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато смачних заготовок і чудових рецептів. Всім добра і миру!